Мистецтво має велике значення в житті людини. Саме воно може стати джерелом розуміння та співпереживання. Більше того, мистецтво є невід'ємною складовою культури та сприяє формуванню ідентичності нації. Сьогодні поговоримо про мистецтво та про культуру. Це проект «Дім» на телеканалі «Рудана». В гостях оперна співачка Галина Добровольська. Галина Добровольська, Галина, буду до вас так звертатися. Знаходимось недалеко від парку Федора Маршавцева. Поруч з нами Човникова, Човнова, можливо, станція. Давайте будемо цим містечком йти та будемо з вами спілкуватися. Давайте. Тим паче, гарна у нас сьогодні начебто погода, можна поспілкуватися. Давайте про вас дещо про особисте. Знаю, що певний час ви мешкали та працювали в місті під назвою Дніпро. Зараз ви в Кривому Розі працюєте в фаховому музичному обласному коледжі. Коли ви повернулися до Кривого Рогу? І саме чому? Це через війну? Так, 24 лютого того року у 5 годин ранку я проснулася від телефонного дзвінка батьків. І вони просто мені сказали, що сонечко, тобі потрібно зібрати свої валізи та приїхати сюди. Вони не уточнювали чому, бо ніхто в це не вірив. Всі вважали, що це все якийсь фейк або щось таке незрозуміле. Тому я зібрала речі і приїхала додому. І це, якби, знаєте, такий був момент, який трошки, напевно, у кожної людини розділив життя на до та після. А ви там працювали? Я там працювала викладачем. Я там працювала оперною співачкою, викладачем у Дніпропетровській академії імені Михаїла Глінки. Викладачем вокального відділу будинку органної та камерної музики. Я понад 10 років працювала оперною співачкою та солісткою. Мала змогу гастролювати та співати з відомими органістами світового рівня. Також працювала викладачем у музичній школі імені Юлії Пісаренко, де мала змогу якось піднімати, піднімати молодь та намагалася робити так, щоб вони звертали свою увагу на музичне мистецтво, на вокальне музичне мистецтво. І потім навіть готувала їх до вступу до академії або до музичного коледжу. Зараз в Кривому Розі ви працюєте ілюстратором. Концертмейстер-ілюстратор, так. Як Кривий Ріг вас зустрів? Як дім. Він відкрив свої двері дуже тепло. І якщо чесно, я, на жаль, була 11 років, поки навчалася та працювала у Дніпрі. Я рідко сюди приїжджала на свята до батьків. І побачила, що за 11 років місто дуже змінилося, стало більш креативним, з'явилося дуже багато молоді, особливо після 24 лютого дуже багато людей шукали можливість, де є змога працювати, щось робити. І Кривий Ріг, він як моє місце, де я народилася, де живуть мої батьки, де дуже багато людей, які мене знають, яких я люблю, де моя сім'я. Звичайно, це мій рідний дім, і він мене прийняв як свою до себе додому, і мені тут дуже комфортно. В нас нещодавно в одному з випусків був виконавець Стас Драмкіт. Він казав, що... Це його слова. Криворізький вайб, він сприяє розвитку творчості, культури, як на ваш погляд? Звичайно, зараз дуже багато мас-медіа, які висвітлюють творче життя Криворіжжя. І, якщо чесно, то творче життя Криворіжжя дуже масштабне, дуже потужне, бо тут залишилося дуже багато музикантів, які працюють саме на теренах нашого рідного міста, піднімають і підтримують саме рівень
високий рівень криворізького музичного мистецтва. І я дякую, що є можливість телеканалів приїжджати, знімати, знайомити публіку з людьми, які дуже багато років самоплідно віддають себе та свою душу творчості. Слухайте, ну ця станція і такі розмови про творчість, ну мене особисто дуже надихають. Взаємно. І ви така гостя, з якою хочеться спілкуватися. Дякую. І спілкуватися. Ви ж розумієте, що ми про вас можемо багато чого говорити. Тим паче, я пам'ятаю, наш диван Рудані, там багато чого було. А тут ще маленьке запитання. Місце опери, на ваш погляд, в сучасному мистецтві Кривого Рогу? Наскільки це зараз є актуально? Це актуально, по-перше. Як я сказала, дуже багато людей залишилися тут. Вони так відчули, що вони повинні бути тут. І дуже багато оперних співаків залишилось тут, у Кривому Розі. І я дуже рада, що оперне мистецтво зараз, воно, знаєте, йому зараз складно, як і людям. І вибачте, що я до нього відношуся як до живого, бо воно живе, це мистецтво. І воно також зараз трансформується і переходить у інший ранг. Опера і взагалі оперне мистецтво, воно намагається зрозуміти сучасну молодь. Молодь намагається зрозуміти оперне мистецтво, бо це музика, яка вічна. Вона була актуальна і 600, і 700 років тому, і актуальна була і вчора, і позавчора, і рік тому, і буде актуальна ще дуже багато років поспіль. І я дуже рада, що зараз дуже багато студентів знову звертаються до цього мистецтва, і вони дивляться Ютуб, вони дивляться, як співали люди минулого, позаминулого сторіччя. Вони шукають сучасних оперних співаків та відео сучасних оперних співаків. На жаль, нема можливості наживо зараз слухати оперне мистецтво. Я дуже хотіла б, щоб уже навесні або влітку відбувалися тут у місті концерти Open Air, як це у Європі, тобто концерти класичної музики під відкритим небом. Цього дуже не вистачає. Люди зараз перебувають у дуже складному стані, і саме музика, вона витягує із депресії. Саме музика, вона допомагає людині знайти якийсь вихід із якихось складних обставин або ситуацій. І саме музиканти – це наше призначення, це те, заради чого ми і робимо, і вивчаємося на музиканта. І це вже не тільки наша професія, це і образ мислення, і образ життя. І мені дуже хочеться, щоб якомога більше людей зараз мали можливість отак от слухати живу класичну музику. Ну, це таке моє побажання. Можливо, і аудиторії, можливо, керівництво міста відгукнеться на такий запит, бо він дуже великий. У мене дуже багато шанувальників є, та взагалі людей, які мене знають, яких знаю я. І вони дуже часто зараз задають таке питання: Галино, а чи будуть якісь концерти хоча б на вулиці, де тебе можна почути, хоч годинку, хоч півгодинки, хоч де. Тож, ну, це таке бажання. Але опера, вона у Кривому Розі, вона зараз знову піднімається на дуже високий щабель. Давайте ми з вами поза нашим ефіром поспілкуємось про концерти, адже в нас є технічні можливості все це організувати. Ну, а зараз є пропозиція продовжити наш випуск саме в обласному фаховому музичному коледжі, там, де ви працюєте. Я вимшу цю назву. Тож, друзі, це проект «Дім на Рудані», ми рухаємось далі. Галина, ну нарешті ми тут, в комунальному закладі Криворізький обласний фаховий музичний коледж. Для себе скажу, що я тут, в цьому приміщенні, вперше. Я був постійно поза межами, там на вулиці, я знаю, як виглядає ззовні, що всередині ви мені вже розповідаєте. Давайте будемо вже йти. Добре. Скажіть, це ваше зараз основне місце роботи? Так. Як зараз взагалі ситуація в музичному коледжі? Чи є навчання, чи є пари, сесії? Як це все відбувається? Чи є концерти взагалі?
Ну, зараз у нас активно йде насправді період навчання. Дякувати долі, що ми зараз навчаємося наполовину дистанційно, наполовину очно. От усі музичні предмети – це спеціальність, вони всі проводяться наживо, тобто уживу з викладачем за інструментами. От також є сесії літня та зимова сесія, є студенти. Також це дякувати долі, що вони обирають цей коледж для здобуття своєї професії. Концерти також є, але от з концертами трошки складніше обставини і ситуація. От, бо ми маємо змогу працювати у таких умовах, що ми вчимо наживо наш репертуар, наші концерти, а потім йдемо до великої зали, але у нас немає можливості запросити велику кількість глядачів, тому ми запрошуємо ведучих, операторів, які нам це все знімають або іноді навіть своїми силами. Розумію, ви викладаєте який напрямок? Зараз я тут працюю концертмейстером, ілюстратором, низки напрямів і розділів – це академічний напрям, хоровий напрям та фортепіанний і струнно-інструментальний напрям. Тобто я ілюструю викладачам, я ілюструю студентам їх проекти або їх твори, які вони грають. Або я сама обираю те, що мені хочеться співати, і мені дають можливість, дають людей, з якими я можу робити якісь цікаві творчі проекти. У вас до початку наших зйомок була репетиція. Так. Що за репетиція? Ви сказали, я не можу раніше там звільнитися. Репетиція, що ви? Це була репетиція з камерним оркестром, от саме ось тут, у великій залі, де от поза стіною вона ця велика зала. Так, там зараз також іде репетиція. От у мене якраз була репетиція з цим оркестром камерним. Ми співали два твори, які я вам скажу потім, хай це буде невеличка таємниця. Але дякувати долі, що є можливість зараз у такий час хоча б мати змогу репетицій у великій залі, де дуже цікава акустика, вона дуже зручна. І у тебе є можливість хоча б робити репетиції з колективом, з яким ти працюєш, відчувати енергетику, бо коли ти дистанційно, це все ж таки не те. А коли ти знаходишся серед людей, які тобі акомпонують, ти відчуваєш себе частиною цього великого цілого, і ви разом створюєте щось таке неймовірне музичне. Я, ну, по-перше, бачив ті відео, які були відзняті, тому що ви мене були в якості гості в іншому проєкті під назвою «Диван Культ Фронт». І саме дякую. Під час... Дякую, що тоді погодилась. І саме під час, нагадаю для всіх наших глядачів, що під час зйомок «Дивану» я вас запросив в проєкт «Дім». Ми багато спілкувалися про оперу, про ваше виконання оперних творів, про те, які ви там полюбляєте, які ще хотіли б заспівати. Окрім оперного співу, що ще вам цікаво? Якісь, можливо, інші музичні жанри? Та, можливо, ви щось додаєте до вашого оперного виконання з інших музичних жанрів? Дуже цікаве запитання, і ви якраз та людина із не дуже багатьох, яка цікавиться і таким. Що мені цікаво, що опера, по-перше, це найвищий шабель музичного вокального мистецтва, як я й казала раніше. І опера – це те, що я, в що я закохалася ще у роки студентства, як я ще тут навчалася. І потім я поїхала до Львівської опери, і там вперше наживо побачила оперну постанову, і закохалася в це, і вирішила для себе, що це буде моє життя. І, бо я це відчуваю, бо опера, вона вміщує у собі дуже багато різних напрямів, і ти повинен бути інтелектуально підготовлений не тільки стосовно музики, стосовно нот, стосовно вивчення там якихось партій, а ще і інші мови, і знання архітектури, скульптури, живопису і так далі. Але коли
ти приходиш додому, або якщо у тебе якийсь настрій іноді не дуже оперний, назвемо це так, бо опера – це такий, знаєте, масштабне дійство, і воно потребує дуже великого затрату енергії і сил, а іноді хочеться десь поновити це все. І я іноді слухаю не тільки класичну музику, і, до речі, якщо чесно, опера допомогла мені знайти такий ще напрям, сучасний напрям. У музиці це жанр кросовер. В перекладі з англійської це перетин жанрів, коли опера перемішується ще з якимось жанрами. Наприклад, ще одним напрямом, який мені дуже сподобався, я в цьому напрямі вже працюю понад 10 років, це напрям жанру кросовер або рок-опера. От, і рок-опер їх дуже багато. Одна із моїх найулюблених – це Ендрю Ллойд Вебер «Привід опери». Ну, от, англійською. «The Phantom of the Opera». Так, так. То це перший, який, з яким я, який я почула. Другий – це французькою мовою, це рок-опера «Моцарт». Звичайно, там йде мова про генія Вольфганда Амадея Моцарта, але під таким сучасним смаком і зі сучасним смаком. І я мала згоду його у Парижі послухати наживо, як це все звучить. І далі також Ендрю Ллойд Вебер написав дуже цікаву рок-оперу. До речі, це, знаєте, от є рок-опера, а є мюзикл. І люди іноді плутають, що вони вважають, що рок-опера і мюзикл – це одне і те саме. Але мюзикл – це ще один напрям, який мені також подобається. Так, і мюзикли, їх також дуже багато. Наприклад, «Моя прекрасна леді», вона йде у нас у нашому театрі Шевченко. До речі, да, і глядачі, да, глядачі можуть піти послухати, це вже мюзикл. Далі Ендрю Ллойд Вебер написав для діточок, але воно така дорослий мюзикл, а діточкам також можна це послухати. Це мюзикл «Коти» або «Кішки». «Кішки», так. Я знаю. Він також іде різними мовами. Тож це ще такий жанр. Далі дуже мені подобається «Кантрі-стайл». Але більше інструментальна музика. Дуже полюбляю Spanish Guitars, тобто слухати якусь таку інструментальну музику більш такого якогось іспанського характеру, бо була можливість подорожувати до Барселони і там приймати участь у міжнародному конкурсі оперних вокалістів оперної майстерності. І там якраз почула оці вечірні такі вистави на пляжі біля моря, де люди просто беруть гітару і починають грати все, що їм навіє вітер. І це так темпераментно, це так реально, це так цікаво, класно. І ти просто сидиш, думаєш, боже, оце дійсно люди грають душею, вони не знають нот. І це, ну, ти як професіонал, це, як про мене, ти це бачиш, але люди, незважаючи на те, що вони не знають нот, вони просто грають так, як вони відчувають. І у них є оця свобода, якої іноді у професіоналів не вистачає. Чи є зараз можливість під час ваших робочих, там, можливо, процесів додавати щось того, що вам подобається в репертуар музичного коледжу? Звичайно, музичний коледж мені дуже сприяє тому, що в мене великий репертуар, і завдяки цьому я маю можливість пропонувати коледжу на різні смаки, різні твори, бо мій репертуар складається понад 2000 композицій. Це і оперні партії, і романси більш ніж на 7-8 іноземних мовах, і народні пісні, також не тільки українські, а й різноманітні народні. І це партії, які я можу співати з різними оркестрами, це партії, які я можу співати з хором, з камерним хором. Тобто я як ілюстратор, як концертмейстер маю можливість, якщо мені дають дозвіл або дають можливість співати і співпрацювати з іншими колективами, вони кажуть, якщо в мене є щось у репертуарі, яке буде доречно, я їм пропоную, вони згоджуються. Тобто я дуже дякую керівництву насправді за те, що вони дуже відкриті до творчих якихось цікавих проєктів, і це дає творчій людині можливість бути і відчувати себе спокійно і вільно. Слухайте, у нас вже час нашого випуску добігає до кінця. У нас є можливість, можливо, звернутися до тих, хто планує пов'язати з мистецтвом, з культурою, з творчістю, з
вокалу, можливо, з оперним виконанням своє життя, музичними, можливо, інструментами також. Звернутися до наших глядачів, може запросити до вас. Так, звичайно. Дорогі глядачі, я зараз знаходжуся у фаховому музичному коледжі. Це альма-матер усіх музикантів Криворіжжя, бо Криворіг – це місто, в якому народилося дуже багато творчих людей, які зараз стали дуже сучасними, популярними музикантами у всьому світі. І не тільки стосовно опери, а й взагалі і піаністи, і диригенти. От у нас наша випускниця диригентського відділу, вона зараз очолює Київську національну оперу, вона головний диригент, це Алла Кульбаба. Вона також була абітурієнтом, потім стала нашою студенткою, тож усіх бажаючих, хто хоче своє життя зв'язати з музикою, зв'язати з культурою, ми запрошуємо сюди до цього теплого приміщення, де вам будуть дуже раді, де працюють неймовірні викладачі, які полюбляють свою справу, і вони допоможуть вам знайти саме вас на теренах музичного мистецтва. Друзі, ось так, бачите, і поспілкувалися, і запросили, тому, будь ласка, друзі, я вас також запрошую. Ну, а це проект «Дім» на телеканалі «Рудана». Галина Добровольська, оперна співачка, сьогодні була в наших гостях. Тож, друзі, побачимось на телеканалі «Рудана». Дякую. Мистецтво – це одна з форм суспільної свідомості. Воно може допомогти людині знайти своє місце в житті та зрозуміти свої цінності. Воно надає можливість розвиватися та сприяє розвитку суспільства. Це проект «Дім» на Рудані. Відчувайте емоції разом з нами.